У молодшій школі уроки триватимуть по 20 хвилин. Школярів розділять на дві групи, створені з різних класів. Саме такий варіант навчання в умовах карантину пропонує департамент освіти Одеської міськради. Ми плануємо проведення спарених уроків, коли в одному і тому ж класі в різних групах половину урока з новим матеріалом працюють різні вчителі. Чиновники зазначають, для початкової школи це набагато краще, ніж дистанційне навчання, адже дітям зручніше займатися з вчителем безпосередньо. Проте остаточний варіант навчального формату залежатиме від кольору карантинної зони, до якої буде віднесено Одеський регіон. Його мають визначити у серпні. Якщо Одещина потрапить до зеленої зони, навчання відбуватиметься у класичному режимі з додатковим захистом дітей та вчителів. З місцевого бюджету виділено понад 23 мільйони гривень на придбання дезінфекційних засобів та безконтактних термометрів. Якщо ж до червоної зони, не йтиметься лише про дистанційне навчання. Чиновники зазначають, найбільш ймовірний варіант – змішана форма навчання. Ви пам'ятаєте, що... Є варіант переведення класів і груп на навчання по черзі. Тиждень перша підгрупа навчається в школі, друга закріплює дистанційно, потім діти замінюються. Зазначимо, дитсадки продовжують працювати з обмеженнями. Максимальна кількість дітей в групі – 10 дошкільнят, але у вересні групи, ймовірно, розширять.